rails du froid, là où la forêt c'est mon nom. Moins de cris, mais plus de voix, Worzel me garde à sa façon. Il était un garçon de pins et de sable, Worzel dans les poches, la forêt dans la voie. Les rails menaient loin, mais le lac savait que chaque départ c'est un retour qui se prépare. Il dessinait des ponts, calculait le vent, à la Polytechnique, acier et raison. Mais sous les chiffres battait un tambour ancien, un rire cosaque caché dans les poumons. Puis vint la France, vint trottoirs et chansons, là où l'on apprend à être autre pour se voir. Il y vécut léger, presque sans nom, comme un accord mineur dans un grand boulevard. Mais quand la maison appelle, on n'argumente pas, le temps était lourd, la terre blessée. Il est revenu non en héros mais pas à pas, dans la maison du père aux fenêtres voilées. Les cris sont devenus murmures, la danse un palan sur la glace. Vodoplias n'éclabousse plus, il grince sous l'hiver de Worzel tenace. La forêt garde le feu sans flamme, partisane muet, patience du sol. Le lac regarde les routes du monde, celles qui mènent partout et toujours chez soi. Et dans ce silence qui sait rire, entre ironie, douleur et foi, la chanson ne meurt pas, elle apprend à marcher doucement, mais droit. Я ріс між сосен, піску й доріг, де озеро слухає небо. Ворзель ховав мене від великих імен, вчив не все гучне є потреба. Я креслив мости і вчився рахувати, як інженер, тверезо й строго. Та в грудях сміялась козацька хода, і пісня йшла поруч з формулою. Франція вчила мене бути іншим, ходити легко без тіні ваги. Там я навчився цінувати тишу і чути себе поміж чужі береги. Я жив між вином, бруківкою, сценою, майже без дому, майже без слів, але корінь не рветься. Він терпляче чекає свого часу і снігів. Коли стало важко землі і людям, я повернувся не гучно, не встрій, в батьківську хату, де вікна пам'ятають світло дитинства і перший бій. В Опелі стали шепотом біля печі, водопляс човганням по льоду доріг, а ліс беріг партизанський дух і високу пісню без крику й прикрас. Грай, скрипка, грай, твій Опель від скрипки всю ненависть світу переграй. Хай злість уйде не злість, а сила. Хай тиша стане голосна. Вдруге тихо майже пошепки з розтягнутими словами.